Організаторам довелося перекроїти програму турніру з черлідингу, аби впоратися протягом 5 годин, визначених карантинними обмеженнями. Крім того, для учасників, суддів та представників команд забезпечили необхідні умови згідно дотримань санітарних вимог, каже голова організаційного комітету Кубку України Інна Гунько. Кількість спортсменів на даному етапі. Кількість спортсменів на цьому етапі 120 учасників. Ці люди не зібрані в одному місці, адже ми їх розділили, зробили коридори. У залі та роздягальнях регулярно проводиться обробка приміщень клінінговою компанією. Учасники та персонал всі у захисних масках. Додатково у роздягальнях наполягаємо на дотриманні соціальної дистанції. Всі спортсмени мають страховку та необхідні дозвільні медичні документи. Під час ранкової програми визначили переможців у командних видах кількох розділів та окремих видах індивідуальної програми. Нагородження першого потоку відбулося після урочистого параду відкриття. Серед призерів – запорізька збірна «Мотор Черлідерс», котра здобула бронзовий комплект нагород у розділі «Хіп-хоп». Господарки пропустили вперед представниць Полтавщини та міста Кам'янського. Тренування, звісно, дуже яркі. Змагання дуже яскраві. Дякуємо нашим тренерам, організаторам та представникам федерації за це свято. Загалом у нас було не дуже багато конкурентів, лише 2 команди. Але зараз ми вже точно розуміємо, над чим потрібно працювати, аби боротися за більш високі місця. Президент федерації черлідингу Юрій Крикун пригадує, як торік тут в юності святкували 15-річчя створення національного осередку розвитку цього виду спорту. Каже, із задоволенням повернувся до Запоріжжя з колегами для проведення чергового національного турніру та сумує, що звітні змагання відбуваються без глядачів. Звичайно, це не дуже гарно для спортсменів. Вони виступають лише для суддів. Але ми сподіваємося, що в 2021 році ті спортсменки, які будуть представлені в національній збірні України, вже побачать глядачів на трибунах на світовій першості та європейській першості в Італії. За підсумками запорізького старту, тренерський штаб національної збірної визначить розширений склад головної команди країни, котра наступного року представлятиме Україну на міжнародних змаганнях. Для Запорізької області, як і для інших регіонів України, цей вид спорту дуже популярний. Тому що ми знаємо, що нетрадиційно, ми завжди неофіційно називаємо наше Запоріжжя столицею ігрових видів спорту. Завжди черлідери прикрашають будь-яку ігру, чи це волейбол, чи баскетбол, чи гандбол. Тому це одне, а по-друге, це вид спорту. Вид спорту, де наші спортсмени показують найкращі результати. Щодо загального заліку, то за кількістю нагород запорізькі спортсмени розташувались на 3-му місці, маючи в активі 3 золота, 2 срібла і 1 бронзу. Лідерами у медальному заліку стали столичні гості. На початку березня наступного року до Запоріжжя може знову завітати авангард українського черлідинга, адже Національна федерація цього виду спорту подала пропозицію провести в юності об'єднаний чемпіонат України серед усіх вікових груп. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.